робити щось так, теж робити те, що хочеться, да, але пам'ятати, що, але якщо коротко говорити, і мати голову на плечах при цьому. Але, в принципі, в житті можна робити все. Мабуть, не розумієте, хтось розуміє, про що так собі. В житті можна робити все. Да, перекладач може. Може хтось перекладає. А по-русски може? Ні, в житті можна робити все, що завгодно, але при цьому мати голову на плечах. Не забувати, що є земля під ногами. Не забувати, що там вже під ногами мати. Може, я можу російською розмовляти? Ні, українською. Українською? Ні, маю на увазі, може, хтось по-русски розуміє? Немножко. Немножко? Хорошо. Отже, пісня «Відриватися від землі, але знати, що є світ». Можеш перевести ці слова. Хай буде музика краще. Відриватися від землі, але знати, що є світ. Залишатись на один, розуміти, хто ти в нім. І коли буває так, що без сили падеш з ніг. Добре, коли поруч є той, хто просто зветься друг. Ти біжиш, на ти біжиш, по винах твоїх. А ти біжиш, з по винах твоїх. Цей світ такий тісний для нас. Цей світ такий мати час для снів і мрій десь далеко в лісі ті. Там, де все можливо, там, де без правил і без світ. Там, де вільні птахи всі, в тому домі, що без стін. А ти біжиш, а ти біжиш, повинна твоя. А ти біжиш, а ти біжиш, повинна твоя. Цей світ такий тісний для вас. Цей світ такий. Thank you.
Дякую. Дякую. Ви ще пару слів, да, поки ми тут. Поки ми тут. Мені так хотілося б, щоб ви нас розуміли. Ми так давно не говорили ні з ким. Не розмовляли.